До Ужгорода приїхали міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі та його заступник Ігор Перегінець. Міністр вирішив особисто перевірити готовність наших лікарів та дитячих кабінетів до якісного і ефективного проведення вакцинації. Три тижні тому до України завезли понад 2 мільйони доз нової вакцини. Саме їх розповсюджують у медичних закладах країни. Олександр Квіташвілі запевнив, вакцина високої якості, країна-виробник Франція. Усі норми по зберіганню та перевезенню були дотримані. Закарпаття отримало 30 тисяч доз вакцини оральної живої та близько 23 тисяч інактивованої поліомієлітної вакцини. Будемо дуже хорошо, качественно і правильно, ефективно проводити вакцинацію по поліомієліту, щоб цей вопрос взагалі вже не піднімався, що Україна показала, як країна, яка дуже правильно відноситься к проблеме поліомієліту, щоб закрити цей вопрос завжди і навсегда. Це є, звісно, понятно, проблемою державної безпеки, європейської безпеки. Ми частина всемирного сообщества, європейського сообщества, і для нас низкий рівень вакцинації, тим більше по поліомієліту, це серйозна проблема, тому треба цю проблему вирішувати, і абсолютно всі ветви влади готові, і, звісно, наші медработники, вони всі готові нам допомагати. Усі вакцини міністерство надалі планує купувати лише через дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вакцина, оральна поліовакцина, яка виробництва Санофі Пастер, надана в Україні, використовувалася і використовується в світі багато десятків років. Оральна поліовакцина зі всіх вакцин є найбезпечнішою або одною з найбезпечніших вакцин. Як будь-який лікарський засіб, імунобіологічний препарат, вакцини можуть мати, звичайно, реакції на їх введення. Знову ж таки, дана вакцина найбільш безпечна. На імідж Закарпаття історія із спалахом поліомієліту, на думку міністра, негативно не вплинула. Навпаки, він задоволений тим, як спрацювала система епідемнагляду в екстреній ситуації.